Ганна Іванівна, я дуже радий, що я до вас прийшов, що ми Та й можемо, добре, не, Бог дасть здоров'я так. що ми можемо з вами поговорити, дізнатися щось цікавого з історії Ущорної, з історії Лопухова, що ви прожили таке велике життя, що життя ваше усяко було, і добре. Всяке було. Я з чоловіком своїм жив, мене був чоловік в Залізниці, а ми лише двоє жили 4 роки. 4 А роки. що сама я? Ганна Іванівна, ви деся народили? Ви все-таки Брустурська, Ущернянська, чи яка ви? Брустурська. Брустурська. А яка ваша була фамілія, доки ви замуж не вийшли? Коцанка. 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 А в Няня Брустурах- Коцанка писав. А в Брустурах я не чув за коцани. Є, ну, няня навіть був. А у мене. ваш тому. Няня був з Мокрої. Я все до тому. Вас Няня був батько був. Мокрянський. А мама Брустурська. І скільки у вас було у родині, у вашій сім'ї, у вас багатодітна сім'я. Скільки у вас було дітей? У батька? 9 було, а одно вмерло, а 8 жило. Тепер вже всі повмирали, немає нікого, лише одна остала. А що вас хочу зазвідувати? А ваш батько де робив? При У Чехах? Турбаті. У Турбаті. Він що, ліс рубав? Де туди робив, та був няня, та й по заробітках ходив, не знаю, куди ходив. Ліс рубав. Ага. А ви, ваша мама, А мама вдома була, мама ніде не йшла, мама сім'я вдома була коло велика? дітей. Ніде не родила десь по заробітках, ні, вдома була. А ви жили де? У селі, у Яблониці чи де ви жили? Тую, як се зайде в село. Ага, на Перше. початку у Лугах. У початку у Лугах, У у Лугах. Лугах. Якраз там, де, ну, тут у Лугах ми жили. Та ми се встали, нас забрали, коли прийшла війна, слухайте, прийшли забирати нас. Геть, знаєте, я знаю, куди хотіли мадяри нас, бо хотіли, в Руські заходили вже. Заходили Руські, а вони хотіли нас забрати десь куди на вози. Нас спакували, мама ще поклала хліб у піч рано, поклала в піч і хліб ще встав у печі, і лишили хліб, і не дали нам Що взяти. навіть хліб вам не Та дали? забрали нас, та нас повезли у Новоселицю. Як із Нересниця йде, то село. Я Там, знаю, Новоселиця. Та там у Новоселицю ми прийшли. Нас дитина, 2 дітей було малих. Один мав годик, один мав 2. Та забрали нас з дітьми, а хлопці вже, котрі були великі, то ти йшли з коровами так у заді. А Що треба нас було- забрали геть. Забрали Ви- нас геть, у нас хижу нашу лишили, спалили. І А спалили наш вашу дом. і свині гнали сте туди? Спалили наш дом, слухайте, а ми були в Новоселі, там якась бабка нас забрала з дідиком, та ми там із дітьми, одна дитина печічка теж таке, що мамина грудна, а друга має личка вже годик мало. Ну, та так, що ми там були. Хлопці це забрали, один брат пішов у Чехії, бо казав, що йде принести якогось барахла нам, бо не мали ніч. Ми що мали, все на себе решили. Все лиш на собі мали. Усе це встало у нашому домі, що нас ми мали, наша одяг, що не мали ніч. То що там нас було солдати там коло нас за вулицю. Солдати були там нас, так попри нашу хижу ходили раз. Геть тут си, а ми так пішли в Яблуницю, там нас вона прийняла. Та ми там були, там нас забрали, мама як прийшла. Як ти вози? Що ти вози прийшли? А там ще один каже, матір, що? Ми нас забираємо, а ви ще сюди більше не вертали. Але не куди. А так там ми прийшли, то повезли нас у Новоселицю, і десь на Десниці ще йде в Новоселицю. Там нас забрали, а ми там були в тій хижі, у бабка з дідиком нас забрали. Мама з дітьми мусить сидіти, а я вже велика була. Я вже мусила йти коло жун. І милайло мити, і копати, і брати, і картошку убирати, і все. А в нас це все стало вдома, нема ніч. Ми одяг не мали ніч. Мама, знаєте, що з міх, та з міха закрасила, та таку на мене плаття, бо ми не мали що перевдівати, бо нас забрали все, але так із чужої хижі. І ми так все встали. Добре, а далі сте куди вернули? Тут хижа спалена була, в Брустурах не було де жити. Куди ви се вернули? Так, як ми се вернули, та прийшли сюди у Чорне. Діти пішли, хоча величкі були,
та пішли шукати. Та знайшли ми один дом перед цією діда доми, перед нашою цією. Туй такий. Той. Он знайшов десь дом, а ми прийшли, а тот німець, вже се познавали, Антон се Я питали. Антона знаю, да. Ну, Знав він. та то його отець там жив в тому домі. Ну, а хотіли, що знають, чия? Бо ми нашу спалили, нашу запалили, як мадяри се Ну, я забирали, зрозумів. та наш дом Ну, та ви запалили. почали туй жити. А У ми, того слухайте, а ми Анта. почали тут жити. Ну, а сестри питалися, Антон, що вам кажу, почав казати, та його отець, то моя хижа нас геть путці, та геть мама нас тут кілька раз ходила. І так, що лишили раз у тому домі. А тут жили другі, брустульські, пішли Чусиха. Ну, я знаю, як не знаю. Ну, та Чусиха, то та пак се забрала у Лупухову, пішла собі до мужа, там собі построїли. А няня каже, я куди буду строїти, коли я вже не беру. Няня робив, а в нас діти були. А ви, будьте добрі, ви в школу пішли у Чехах, при Чехах. Була школа при Чехах у Брустурах. До Де? війни. Чехи були теж, ні? Це майже Чехи, я не тямлю, хто там був. Чехи раз були до війни, до 39-го року були Чехи. Ну, то може бути, я і не тямлю. Та бо я куди ще- сте в школу ходили? Мало сте при Чехах? Бо я ходила в школу, мало ходила в школу, бо мама мене лишала з дітьми, то мама йшла коло людей робити. Робити. Бо щось треба, бо А при Мадярах ви пішли теж в школу, вчилися у Мадярську. я не ходила в школу. Ви не ходили, бо ви Я не були... ходила, в нас були хлопці, а мама мене все лишала вдома, бо вдома з дітьми треба було Та ви сидіти. що, найстарша була в А сім'ї? я старша, та я лиш мусила я бути вдома. А мама мене в школу не пускала, лиш не ходила. Хоча ви ходили, а я в школу не ходила. А добре, я вас хочу таке зазвідувати. А як це жило при Мадярі простим людям? При Мадярі хліб був, продукти да були купувати, якісь десь гроші заробляли люди. Тяжко було при Мадярах. Ми десь ходили по лісах, та й ходили по зароботках, десь до люди, знає, куди няня десь у Рогозах, був десь, знаєте, сюди ходив. Няня був десь не знаю, де няня був, сюди так це десь, де, бо я не тямлю, де няня У був. війну, да? Коли Мадяри були. Після війни я при Мадярі. Няня вже пак туди робив. Няня ходив на заробітки, а мама теж вдома мусила, мама пак коло жур. Хопати ріпу, брати, їсти, то було осінню. Та за рахунок того жили сте. Та ми з того жили. Що жили? А мама мені з того міха учинила таке плаття. Я не мала що передіти, бо наше все згоріло вдома. Нас тоді на вози нас забрали та пішли, а все в нашому домі стало, бо ми не були у нашому домі. Ми в Волиню Яблоницю нас забрали. Маму пустили, бо мама йшла з дітьми. Бо там коло нас солдати ходили, та не можна було. А були ми вдома, були у свою дому. А Попри нашу чуєте, ходили. а де німці були, що хижі пусті були? Їх виселили в Германію? Утекли на Судетах десь уже. У 44-му. Німеччину пішли, втікали, бо боялися руських, що руські йдуть, та боялися руських, та повтікали, та лишили хижі. І Що за не було то, нікого. коли спалили брустури, ви се вернули в свободні хижі. Та ми ще пак вернули сюди у Чорне, чуєте, та зажили тот дом, а мама тільки по судах ходила з тим німцем, з цим Антоновим цьом. Ну, а пак все мама вигравала, бо мама не винувата була, бо вона нас вигнали з нашого дому, та ми жили у Яблониці і так, у чужої Я жили. розумію, да. Так. А ми з дітьми, діти такі маленькі двоє були, а та й хлопці вже великі були, мали ще, всі у школу ходили. Ну, а я пак чуєте була там. Ну, та там пак було на оселиці, там я прийшла дому, немає за що діти. Мама пак серед з міха якогось учинила, ми та пак вже пак як няня робити. Та так, що ми пак купили ми пак на мене одяг, аби мене мала. Ну а німці се чого вертали після війни, коли тут і руські були? Боялися, не йшли. Ну але Боялися. вернулося кілько тут німців жило після війни. Верталися mnoгі. А до ті, що пошли, та ще були довго туди, де до того не У було. таборах були, Ну. одне друже у А не, Германії. туди були, їх не було. А так прийшли, а, та нас уже тут угнав. Бо так сказав, а ти сіжеся, що ти всю думаю, де не ти жиме. Всі се забрали в Лопухов, пішли собі, построїлися, наймолоді були, няня найстарший був. А вони построїлися, там вони собі свої дома мали, а нас пустили пак тут, а не тут, що встали. Мгм. А як було після війни? Мадяри, чехи. Та ті- Тако при якій владі було майдобре? При чехах, так чи було при добре. мадярах, чи при руських було майдобре? А при нас вже при руських, ми вже при руських, бо я не була вже при Мадярі.
Ну як? Я була лише, я ще була маленька, то мені не було в голові, що мені тяжко. А йо, ви туди не думали. Ну. А коли сте стали жити, вже Коли там, ми стали коли жити, Русь. вже була дівка, вже ми се вернули, коли нас вигнали вже з дому. А там е, якось, не. ви замуж вийшли сте після у якому році? У вас скільки дітей було? У мене лише один хлопчик був. Один хлопчик. Йо, Бо ви я довго кажете, що ви довго не А жили. мій чоловік хворий був. Він став від матері, а його мати пустила вже його матір. Забрали його, це мій чоловік, що мій чоловік був. Та забрали його, захворів на легкі. На туберкульоз. Вони його не любили, нічого. Так що 24 роки мав, коли прийшов, коли ми це побрали двоє. 4 роки ми прожили, і пак він умер. Бо що, вже не можна було з ним, бо кров його заляла, не мог кров. А ви після того замуж не вийшли, все Я життя. не хотіла. Я казала так, мені лише один був суджений, а 2 дні я не знаходила, я тоді вже мала 24 роки. Та так за мною ходили, що тільки мало людей, що могла мати. Я кажу, ні, мені один Бог дав одного не судженого, більше я не хочу другого. Кажу, не хочу я. І так що я встала заходила. Ну і ви так усе життя самі сте Та прожили. пішла на шпалозавод, у Гук, там де тепер там є бар. Та там я робила година станку. Та сама пішком ходила вночі із роботи, бо робили ми на Ну я знаю, станках. то треба зараз 2,5 кілометри. На йти. станках я робила. Та вночі не було куди. Туди були в Лупухову пішли горі, в Брустори, а я в Чорне мушу сама. Ви лише одна була. А я лише одна чисто сама робила. Та коли йшла машина, а я скоро, ви так далеко видно, що йде машина, а я скоро сяду за корч, запрячуся, буду думати, де ще ходила. Ще десь гуляла, бо де вночі йде, коли на 12 я йшла з роботи, вночі. Та де куди йти? Та п'яталамся. Коли машина пішла, я дому. Так. А рано пак на роботу. Анна Іванівна, ви тяжко жили. Я тяжко жила. Дивіться що. А ви тямите, коли ту штрику, штрика вже була, коли ви се родили, вже штрика була, чи при вас се строїла в брустурах штрика? Ні, стрійка була майже, я її не пам'ятаю, Ага. не пам'ятаю, що було. Та мала А бути. тут станція велика Та була. мала бути, мала бути, йо. А тут стація велика була у Чорну. Велика була, велика, що я знаю, що там. А ви чого не йшли тут близько має робити? Там не було де йти, а я пішла на школозавод, там на станок, та там було місто, та я собі там робила, та разом робила тут у Чорному, на станку. А вище пак нас перевели у Мук, там, де я вам кажу, де тут бар є, і тепер там бар тут. А коли у Чорному світло було, видите, я десь А. людьми, то вже після війни, чи... Лампи були. А коли ГЕС у Гуці ГЕС построїли, то якому було? В 47-му году, чи коли було світло вже і в Чорному давали тут, чи ні? Я не видаю, там ще не тямлю, як там було. Тоді, коли вже давали світло. А у нас лампа горіла, лампа така на Ну столі. ясно, така керосинова. Йо, красиво, та з такої ми розпалили. А бідували ми, так ми бідували. То я не вчора так ходив по заробітках, а так у турбаті робив годи. Прийшов у суботу, лише на роботу. Чи пішов у понеділок, по суботу прийшов. Важко було, коротше, простому чоловікові все життя було тяжко робити. Де би Так. було чи при чехах, чи при мадярах, чи при руських, треба було заробляти гроші своїм музулем, своїми руками. Так. Нікого і таких макінаторів не було, як тепер. Усяких, що Я, робити, я, та й я, гроші я. платять. Давно треба було все заробляти своїми Треба було руками. те заробляти, йо. А у нас дітей було 9. А як ви ся кормили? Все було нормально, вам хватало і зарплати, аби прожити, чи мусили туди ще йти доробляти, чи платили більш-менш там на шпалозаводі таку зарплату, що вам хватало? А я вже як була велика, то мусила йти робити, заробити, а Ну, мала. але тих грошей вам хватало? Хватало, помалено, мусило скопати, мусило хватати. Ну, Так таке- як і тепер, іди щось купи, та й то тепер що дороге, та купувати, та ми купували. Там жиди тоді були в магазинах. І у Чорну були жиди. І в брустурі.
Брустері. А у Чорному жиди Чорно були? ні, а я в Брустері. Вони сказали, що у Чорному жиди були. Я думаю, що жиду не дуже у Чорному було, бо німці закриті села Ні, в були. Брустері жиди. В Брустері там були, і тепер 10 дома тут там ще в Брустері. Ну то спалили, нема тих уже Палили жидуцьких. там нема, я кажу, що там У були. центрі було, там, де Йо. вище Усті Яблуниці, вище Йо, ферми. так. Там файні хижі були. До війни ви тямите, Йо, такі а були. я вже не тямлю, що був. Ну, але файні хижі були, Файні. жидуцькі хижі було. Файні. А чи тямите, як жиду з Лопухова веселяли? Чули сте, що німці та й мадяри забирали їх, веселяли їх? Забирали їх, там нічого справили. Вони пішли, де то так що то кликало? У Польщу. Та там у Таборисі, там їх винищили. Я забула. А як много було в Брусторах жиду? Було. Ну. Та усюди були у магазинах жиди. Лише жиди були, так? Жиди були в магазинах. Йо. Няня все йшов, щось купував, ну мало ми купували, бо вони любили мало обманювати. А няня також купував, мало нам щось їсти, муку, та сахар, та таке лежить. А ми собі мали корову мали ми, молоко мали ми своє, та й кури, та й що, так ми так жили. А мадяри казали, що давали якісь такі продуктові набори. То правда було, давали якісь продукти. Ну як при руських давали що? Давали муку мелайну, так? Пайок, убойну давали. Давали, йо. А ви теж держали якусь худобу? Коровку чи Корову пацят? ми держали, корову. І ви держали. Корову ми держали, у нас корова була постійно. молоко А де ви давали. косили ту у Чорну? Чи там сте у Брусторах, коли жили, та корову сте У держали? Брусторах, а то й ні. То й Та ні. йо, та й той була, де ні? Чи то сте І держали? той ми держали. Ну, легко було держати корову, бо колгоси були. Було тяжко, бо треба було йти, ми купували поля в людей. Бо Та вже ще були- треба було і колгосп косити. Наші вже люди, коли були, не жиди. А наші люди, то жиду не було так, як в Брусторі було. Колгосп. А у нас то не було жиду. А ми купували вже після того, як ми се повернули, то вже нас пустили, що пустили ми у Чорне. А так ми пак тут жили у Чорно. А колгоза не було у Так, Чорну? корову ми мали у Чорно. Держали ми. А так мама продала, бо каже, нема кому, няня вже умер, слабий був, не берував. Ну, то й так пак, все стало. Ну, Ганна Іванівна, а ваші батьки, мама кулько прожила? Мама прожила за 42 роки. А ви так, Та а няня- батько? Та й няню так жив до. Так вони двоє щось заболіли на гриба, обоє хворі лежать, а я з сестрою мою пішла та у кімнаті сплю. Чую, вони щось приказують, говорять, що мама хвора, няня хворі, вони обоє хворі лежать. А я кажу, вона сестра забралася та пішла своїм дітям, полячка. Пішла до Оде, недалеко, за Антонову всю хижу. Я знаю де. На. Та пішли, а кажу, сестра пішла дому, каже, няня спить. А я пішла з нянею та подивилася, кажу мамі, і мама хвора лежала, мама вже помалі ходила на гриба. Та каже, тато спить. Кажу, няня умер, няня не жиє, няня умер, няня не дихає. Та ти що, здуріла, де? Я коли оповіла, та пішла за сестру, почала мривати, подь, кажу, дому до нас, бо нянько, кажу, наш умер. Не умер, де ми тепер були, та няня говорив. Неправда, не говорив з тобою. Він не хотів, каже, бо він вже слабенький був. Та так, що няня умерла, мама ще довго жила поза няням, ще 4 роки жила після няні. Ну то довго не є, бо довго ви прожили, а вони молоді помирали. Ну, вони молоді. Ну то хвороба прийшла, чи вони се так вимучили? Хворі були обоє. На гриба. Гриб якийсь був такий, що люди заболіли. Та так, що хворі були обоє. А ще вас хочу зазвідувати. От ви робили на шпалозаводі. Я робила на школозаводі годи. Там се рубали шпали. Йо. Там велика кількість тих шпалів. Треба було постійно робити. Не можна було сачкувати, як тепер, що напився та на роботу не пішов. Ні. То було, треба було як часи. Постоянно робили ми, постоянно ми робили, що одна неділя була вдома. Було так, десь було, що і неділі були роботи. Робили ми постоянно на роботі, аби сте знали, що на шпалозаводі я робила годи там.
А якщо чоловік не прийшов на роботу при руських, то що? Та в нас таке не було, у нас має То знали люди, що то робота, все, То святе. люди робили, всі, котрі постійно там робили, та там робили, а я на станку пішла. На станок, на станку робила годи, доки не пішла вулиці. А я пішла в комбінат, бо вже не дарувала, і ти ходити в Брюсселі, там в МУК на роботу. А там одна йшла в Германію, каже, ходьте там дете на місцевне робити в комбінаті, у Горщицю. Та я пак там перейшла, і от тепер я пішла так далі. Та й так що встала, сама в нас було 9, а нам що встала і йшла. Та ви май старша, а май довго живете, Бог вам дав. Ну добре, а хочу вас зазвідувати. От ви живете вже 97 років. Що вам помогло прожити такі годи? Ну, Харчування вам помогло, ви се яку з магазина харчувалися, чи продукти свої сте мали, дотримувалися якоїсь дієти, чи що? то так, бо малим жила. Робила, робила, а коли вже була на пенсії, то таке собі, що щось куплю, що ми треба їсти, то і що. А так сте говіли, А то, йо. постили сте. Йо. А ви віруюча людина, до церкви ви ж уходите в 97 йо. років. До церкви я ходила. І ви все життя вірили сте в Бога, просили сте Божої помочі, Йо. і вам допомагали молитви Божі. От ви замолите, звертаєтеся і тепер читаєте, молитеся Ходжу отчина. до церкви, але вже май слабо. Вже не вірую так іти, вже слаба. Вже тепер така слаба, що вже не видите дома лишень, мало ходжу туди. А і що? А ще помагати кажу сестрі мої. Не маю я сестри. Ні брата, нікого, невістка моя, вже невістка моя. За моїм братом. Та так жила, помали. Мало, не, і тепер десь ми щось прийдуть та поможемо позамітати, покорити, посидіти, бо вже май слава вже не дарую. Ну то вже годи уроблена, бідована, кілько я переревала, кілько я перечинила, Боже мой. Один брат у Чехах жив мій. Пішов на барахло, коли нас вигнали з села, та пішов на барахло, принесли, що барахла, а там якраз границю закрили. А він не знав, куди піти. Там його якийсь взяв чехи на свого, та там так і жив. І там і дітей, і діти. Да, що не вернувся, бо закрили Не границю. вернувся, встався там, а брат так умер. Брат умер. А він що встав, а там діти, сюди тепер діти там живуть. Ну ви спілкуєте То десь. вони каже мені, спершу я годоком дарувала, бо треба було мушу сісти ладити, та він молодий. А так, та їсти му все ладили щось. А пак тепер я просив, а недавно десь місяць, це 2, як я просив сюди назад, кажу ні. Я вже тебе не прийму, бо я вже собі не беру. Я вже паду, я вже не годна. Я вже тобі річ не буду говорити, я не буду чинити, я не маю нічого, у мене не є такої допомоги, аби я тобі щось могла бувати добре їсти. Це було м'ясо все. А я кажу, от я тобі тепер буду купувати. Ні? Та й так все в серці, що пак не домовлено мені. А ще вас, Це братові це не жив. Анна Іванівна, ще вас хочу зазвідувати. Ви теж сте і при руських ходили десь на гриби, на яфери, заробляли сте, чи ви не ходили таке? Я поки не ходила по наяпері, ні. У нас я на турбазі, там десь я маленько, коли десь іду. Я тепер не ходжу, бо я вже не їжджу. Ну, а тепер якісь чаї п'єте, щось, лікується чимось, чи ви не хворієте так серйозно? Та де не говорю, я така хора, що я вже людей не познаю. Я вже людей, де йду вулицю, я вже так не познаю людей. Я вже навчив слабо, ніч не можу. І нині йшла до церкви, та привезла ня моєї сестри, донька. На машині там жони оповіли, щоб іди та забери бабку, бо бабка йшла до церкви, а то вже май скоро почали, а я не знала, бо я не була в церкві не ходила, та не пішла. А сьогодні мій сусід, Анно, іди, каже, бо нині свято, таке нині велике свято, каже, іди до церкви, а я пішла. То вернула я, бак, то там моя внука, перевернула мене. А ви яку ходите, православну чи уніатську? А? Уніатську церкву чи православну ходите ви? Вона така внячка. Уніатську, там у центрі саме. Йо.
там ходили. А німці десь до вас, коли приїжджають, допомагають вам щось десь. Та німці тепер що можуть ми? Ну, Десь приходять, десь приносять. Або то таке лишень, а вже. Десь муку, цукор, таке щось. Продукти якісь, йо. А так ні, так вони не носять. А чи гріх вас зазвідувати, яка у вас пенсія? От ви проробили все життя, трудилися на державу, на вузьку, кілька у вас пенсія в 97 років, ваш не є гріх. Тепер маю пенсію, скільки вважаєте, 20. Ось добре посчитаю. 26. 27 пенсії. 27? Ні, то ж не 2700. Ні, май бути. 2700. Може 2700 чи кілько? 2000, ні, тільки не. Майбурж? 1700 тільки маю. Чого така Це мала? то моя внука. Іде та бере, та купуємо, вона мені вибирає, бо за світло треба платити. Та й що, то вона так вибирає, бо я вже не вижу йти по селу. Я вже А не субсидію маєте Ні. на дерева? Ні, Не я купую дерева. Ну, а держава вам не дає? Не дає, я купувала, мусила дерева купувати. Тепер їм тут пройшлий год купила 10 тисяч. 10 тисяч я дала сама свої гроші. Дивіться, що. Так напарувала ми з пенсії. Я субсидію будете мати. Якщо ви не достаєте, я провірю, заставлю ту Олену, що тут є на цьому, аби вам оформила. Паспорт маєте, ідентифікаційний код маєте. Ну, кілько? Код маєте, ідентифікаційний паспорт. Прийдуть до вас, то все познімають, і я думаю, що будете мати і осінню, і тепер будете мати на дерева. Ну, то Я так. вам поможу все зробити. Ну, то так, що зробите ми та йо. Зроблю вам, я й не знав, а чого не оформляв вам нікого? Ні, нема. Я купую за гроші свої. Та я розумію, але гроші може дати держава помочи. Ну. Все, я це вам поможу в ближайший час. Я завтра за цим питанням займу. Щоб Добре. ставили до вас на роботі, що ви проста жона з бідної сім'ї, якісь до вас це файно ставили, ото начальство у комбінаті, файно се ставило до людей. Да добре, йо. Добре. Добре се ставило. Йо. А Так робила. Ай, було тяжко. Тяжко робила. А тепер вже слаба. Тепер вже все. Тепер я вже кажу, лише чекаю одно. Умирати лише. А дивіться що. Що для того треба, аби дожити до 97 років? Відкрийте нам секрет. Та ще не борята, це мені таке Господь дав, що я ж одна встала, то й нема таких старих тів. Я знаю. А що вам помогло дожити до таких файних годів? От Бога, але Бог me дав. Так, я так доту жила. Та ще жию, видите, ще маленько жию, ну. Вже не слаба. Вже в село ледве дойду, помаленьки йду, вони берую. А так помале проживаю, я сама. Коротше, з Божою помочою, Я з Божою не Богом. з Божою молитвою, з Божою помочою. Молитися молю, слава Богу. Молитися молю, до церкви ходжу і все. Ну, а тепер маленько маю влівіло до церкви. Я йшла кожен день до церкви. Я так йшла, що вже так жони сердили на мене, та вже кожен день. Я йду собі, доки я ще жию. Я ще йду до церкви. То вас і держить. Видите, за то те, так. що ви не Я лягаєте на забула. постіль і не спите. Ні. А до церкви йдете, Да, ходите, да. шнипаєте, ви собі самі Да. їсти варите. Сама собі варю. Коли мене принесуть, невістка мене принесе, не невістка, а внука. Та й ту йоде невістка, коли не жиє дворі, всі саме десь їсти приносять. Ну, лише не так жиють. Ну я знаю, ну. Коли принесуть, коли як є. Ай, бо добре, добре. А ватру вам ко кладе? Сама кладу. А чи дров приїдете на ну? Дерева суть, а ти сок собі наколю, дала собі мало гінато з томе покололи, я собі тепер ще порозкулюю Та мало. сусіди перше казали, що ви кололи дерева перше, що годі сте колоти ще, чи що? Та ще маленько мусу, коли кричать на ня. А де не колола за те, що дуже, кажуть, кладіть то всі, які суд, кажу, ні. А мусить маленько дрібних наколоти. Та й той сок мало наколоти, той сок маю, бо привезли мене. Таке когось окройцю таких слабих. Та то собі наколю, начиню, та я собі маю. А ще кажіть, що ви ще і цибулі садите. Щось садите чи ні? 7 год не садила. Знаєте за що?
А що сте садили? Ніч? Не садила ніч, бо слухайте. Зато не садила, бо моя сусіда то й усе бігла, не порушила, не заплатила, не платила мені за те, що ми йшла полоти. Я вже не вижу, то ті буряни полоти. Я не вижу, я вже не вижу. Ну, а цей гуд уже казала мені, що вже ви сте не садили ніч, там у вас так заростає, я вже вам не буду йти полоти. Та і що? Та цей гуд я вже не купала ніч. Ніч не. Так що ви садили, а сі ріки Не сте копала йшли. мене, я собі так із магазина куплю, коли не треба щось, а вже все, вже мрикала, бо вже не можу, бо я не вижу. Коли б я виділа, а я вже не виділа, я вже людей не познаю, я йду вулицю, я вже не познаю людей. Добре. Я думаю, що ви ще, ми се ще з вами зустрінемо і на 100 году. Тобто 3 роки встало. Я думаю, що якщо вірите, бо ви вірите і в Ну, Бога, так. і в тому, Я, та й я, Бог я. вам життя продовжить, та й Я. у Чорному ви може дасть Бог, що у Чорному буде праздник, що така жона, як ви, досягла 100-річного. 97 це теж, це велике досягнення, Я розумієте? на 108 уже таку. 98. Ви одну війну сте пережили, далі гроші міняли, чи втратили сте з обміном гроші? Чи ні? Грошей не було, бо я не мала грошей. В 61-му році гроші міняли, далі в 91-му щось це не встало на книжці у вас. А, де, в мене нема на книжці ніч. Я на книжку ніде не клала. Так що ви не А не жалуєте, було. О, Не треба було було що? що купити, що треба купувати, що треба вчинити, та не було. все життя треба було шукати гроші. Бідувала, ой, бідувала. Ну, і просто помале видите, ще дотепер дихаю. Ще помале. Слава Богу. Ще помале Богу дякувати, що ми Господь ще держить, що я ще беру йти та й беру робити помале. Води собі занесу, дров занесу, ватру накладу, їсти собі зварю ще помале. Або йде, бо ти маю не їсти, але немає, я тепер пішов в Німеччину на заробітки мало. Та сіся прийде постирати, вона має машинку, вона мені не дає стирати. Вона бере все Це собі та, що дому. ти ради каже дгорі, Йо-йо, що на скоро й робить, чи друга? Йо-йо. Ну, та слава Богу, що допомагають вам. Помагають, вони мені все постирають, їсти, коли се зварять, та принесуть мені та дадуть, що ж я не зварив, вони принесуть мені та дадуть їсти. Та і що? Добре, ми спілкуємо з Ганною Іванівною, жителькою села Ущорної, яка прожила 97 років, дуже поважний вік, молодець, в такі роки ще ходите до церкви, Бог вам допомагає. Бог То і помагає. зараз вам треба 2 кілометри йти. Бог помагає, лише від Скільки Бога. до церкви треба? 2 кілометри, ні? Я, що? До церкви 2 кілометри. Чи кілько є до церкви? Я не знаю, 3 майже. 3. 3 кілометри йти до церкви. Нині такий день, четвертий, ви нині були в церкві. Та нині. Та й в неділю сте були. Я. От видите, що людину ще тримає. Я просто хочу слухачам усіх Ютуба, Добре, Фейсбука, слава Богу. да, що треба ще хотіти. І ви бисте, може бисте так хтось розслабили на дивані, думали, не пойду нині до церкви. А. Ляжу та віддихну собі, але йдете, так? Іду. Тоді що треба ще, аби жити довго, треба рухати. Треба Щось жити, собі треба шукати, заслужити. рвати і заслужити від Бога. Заслужити треба Бога. Лише від Бога заслужити. Бога просити, і Господь допомагає. Але ж Господь мені допомагає, що я тільки дожила. У нас нікого не жив, ні з моїх братів, ні з сестри, ні з кого. Усе повмирало, Все все повмирало. нема нікого. А що б ви хотіли побажати, от зараз ми з вами говоримо, що би сте хотіли цим ущорнянам побажати, другим людям, тим, що знають вас із Брустур, з Германії, що би сте їм побажали? Ну, здоров'я, де довго жили, так як і я, майбутнє би жили, як я. Аби їм Бог дав. Ганна Іванівна, Ну, я вам хочу побажати щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, дякую. аби сте прожили до 100 років, бо немного. Най вам Бог шкода і вам дасть. Аби вам Бог дарував ще силу, аби ви Ну, самі жили так, аби вам, розумієте, що головне, Ну. аби сте мали їсти, аби Так, сте так, були та лишіться ходити буде. могли, Та аби молити, та молитися лікарство. Богу, аби сте були в трезвому умі. Та лікарство, яке Ісуса да, забирає, що- голова болить нам часто, там плечення болять, та
усе в аптеку, та Йо, собі та купили. аби, Та й добре. да, аби вам вас люди далі поважали, бо Да. ви заслужили за своє життя. Я не тільки можу сте- бачити, хтось не виїжджає, ні. Ні, Ні. я вижу, що ви, жінка, за вас дуже файно говорять. Я дуже хотів зустрітися з вами, поговорити, того, Да. що дійсно у вас дуже велика історія. Ви прожили, я так розумію, що Да. не дуже тяжко сте прожили в дитинстві, Тяжко. і війна, і пак післявоєнний Я, період. я. А чи, ну і я вам побажати хочу щастя, здоров'я, Дякую, всього дуже найкращого, най добре. вас Бог допомагає у Дай вашому вам Бог житті. дав щасливо прожити. А чи ви ще вас хочу зазвідати таке, бо забуємо. А в 47-му году був голод. Ви не тямите до того. Голодовка була в 47-му году. Ваша сім'я не пострадала в брустурах, чим сали із ліски рязку та варили токан, бо не було що їсти. Вчора такого не було. Не було. Помале ми жили. Що якось їсти Коровку було. ми держали, та й няня робив мало, та й хліба на хліб було, уже добрали муку. Уже Ні, добрали. я говорю, що після війни була А, голодовка. після війни головка була. Ну а ви як то тямите Та я голодовку? тямлю, що не було що таке купити, та їсти не було що. Ай, бо помале ми жили. Ай, Вас бо помале ми жили. Корова вас спасала, чи що? Ну так. Ну, якось няня робив, щось мало заробив, та й щось мало купив, та й так і ми жили. Та й коровку ми держали, та молочко було, та й помале ми їли. Бідували ми на бо май добре. Що, в принципі, то сте 47-й год я. прожили Тяжко так, було. тяжко, Ага. але прожили. Ай, бо помале прожили ми. Помале сте прожили. Головне віра. Вірить Я. людина, треба Так, вірити. так, Якщо є так. стимул у житті до чогось, Так, та віра усьому допомагає. так. Добре, Ганна Іванівна, не Бог Ну, допомагає, Іван, все, ви щастя. прожили, це 3 рази тільки, 10 разів тільки ви це прожили, як я маю.